Я думаю, що моніторинг на даний момент є дуже актуальним, бо, по-перше, наприклад, преса вона не може висвітлити ту ситуацію, як вона є всебічно. Вони висвітлюють зазвичай одну якусь частину. Тобто преса досить часто вона є необ'єктивною. Тому має бути якась сила, третя, яка є незалежною і яка може висвітлити ситуацію всебічно, скласти повний професійний звіт того, що там було.